Сьогодні ми бачимо знову-таки, що заяву, що неможливо подачу розслідування, яке ви, в принципі, розумієте, що ніякого справжнього розслідування там не ведеться. Ну, от, з огляду на те, які, які статті кодексу там порушення, да, справ по яких стаття порушена. Ну, але те, що вони не можуть проводити розслідування без стані, ще можна так, ну, з усмішкою сприйняти як комплімент в тетяниних розслідуваннях, що всі слідчі безстанених слідчих дій, безстаненого опиту в розслідуваннях не можуть нічого більше зробити. Ну, але звісно, що ми впевнені, що це немає під собою жодних підстав. Ми що, знаємо замовників цього злочину? Ми знаємо? Ні, не знаємо. Чи вам про це сказало? Ні, не сказало. Ну, знову-таки, які ще були проведені слідчі дії? Тетяну допитували 4 рази. Знову-таки, слідчі не полінували прийти. Буквально в перший день, коли Тетяну доставили, коли вона була в реанімації, якого дня вона взагалі не пам'ятає, ну, через амнезію, і намагалися допитувати. Тоді вони постачали сили там, матеріалів і всього іншого, а тепер вони начебто спираються на те, що от поки Тетяну не випишуть, ми нічого зробити не можемо. Скажіть, пожалуйста, вы упомянули про амнезию. Сегодня министр заявил о том, что ищет уже шестого подозреваемого. Сама Татьяна, помните тех, кто принимал участие в ее изъятии? Ну, я думаю, что тут больше я дам информации. Справа в том, что я детально став, я хотел уточнить, тривалась амнезия. Тривалась амнезия в Тетяне враховується годинами. Така велика тривалість амнезії після травми, вона відноситься до групи високого ризику внутрішньочерепних ускладнень. І просто, я думаю, щастя Тетяни, що цих ускладнень таких тяжких не наступило, і, можливо, заслуга лікарів, які все ж таки, на мій погляд, надзвичайно адекватно і вчасно почали лікувати. Через це, то, що я сьогодні бачив Тетяну, я можу сказати, вона швидко втомлюється, швидко виснажується. Звісно, річ, і вона навіть, це як наслідок травми, вона не критично оцінює ті можливості, які вона може. Через це лікарі, які за нею спостерігають, я безпосередньо з ними говорив, лікарі рекомендують її подальше знаходитись на лікуванні. И все-таки, помнит ли Татьяна, кто принимал участие в ее изменении, и сможет ли она это познать? Что она сама говорит по этому поводу? Знову ж таки, в ходе цих 4 допитів, які вже відбулися, ну от, міліція намагається ще там деякісь допити проводити, вона чітко впізнала одного з тих, хто зараз отриманий. Поки що іншої інформації я не коментую, з огляду на те, щоб не було в мене звинувачено там, чи Тетяну, в тому, що ми якось або перешкоджаємо слідству, ну, з огляду на ті заяви, нашего бойца, да? Ну, тут поки не коментуем. Ну что ж, спасибо вам огромное.